Слава Україні! Шановні захисники та мешканці України! В операційній зоні Сил оборони Півдня обстановка складна, але контрольована. У Криворізькому районі вночі ворог знов обстріляв з артилерії Велику Костромку. Внаслідок обстрілу пошкоджена лінія електропередач. Інших втрат та руйнувань нема. Вранці російські окупанти завдали масованого ракетно-артилерійського удару по Миколаївщині. Після обстрілу Шевченківської громади загорівся пустий зерновий склад. Обстрілів також зазнали Широківська та Галицинівська громади. Влучання були переважно по дорогах між населеними пунктами та сільськогосподарських площах, внаслідок чого сталося загорання полів з врожаєм. Ворожа авіація нанесла удар ракетою повітряного базування Х-59 по сільськогосподарським угіддям Березнегуватівської громади. Без втрат. По Очакову ворог двічі вдарив реактивною системою залпового вогню «Смерч». За попередньою інформацією, постраждалих немає. По Миколаєву та передмістю ранком було випущено більше десятка ракет. Ворог продовжує атакувати портову та виробничу інфраструктуру, логістичні підприємства міста, але зухвало б'є по місцям ймовірного масового скупчення людей. Так, в передмісті Миколаєва зафіксовано влучання в базу відпочинку та у житловий багатоквартирний будинок і гаражний кооператив в самому місті. Триває робота рятувальників. Наразі відомо про 4 загиблих. Ще 4 особи отримали поранення і травми, серед яких один рятувальник. Інформація уточнюється. На Херсонщині ситуація в окупованих громадах напружена. У багатьох населених пунктах місцеві жителі розповідають про ротацію російської армії. Нові окупанти заселяються в будинки, чиї господарі виїхали. Продовжується мародерство і викрадення людей. Разом з тим, рух спротиву окупаційної влади змушує колаборантів нервуватися, готувати собі шляхи ретирування. В День Конституції України всі вулиці Херсону були сповнені мотиваційними листівками, графіті і жовто-синіми стрічками, нагадуючи, що Херсон – це Україна. Одещину вночі двічі атаковано ракетами. «Онікс» – випущено береговим ракетним комплексом «Бастіон» з території тимчасово окупованого Криму. Сили протиповітряної оборони ліквідували над морем. АІХ-59, випущено штурмовиком з акваторії Чорного моря по гирлу Дунаю, влучило в берегову смугу. В Чорному морі триває операція на острові Зміїному. Вороже корабельне угрупування після шторму поповнилось одним ВДК і продовжує погрожувати застосуванням понад 1,5 десятка крилатих ракет. Характерні обстріли узбережжя, післяштормова ймовірність принесення до берегу морських мін та усвідомлення, що ворожа активність на південному напрямку відчайдушно нарощується, є красномовним підтвердженням, що пляжний відпочинок зараз не на часі, що узбережжя – це зона небезпеки. Не наражайте себе на біду. Не нехтуйте попередженнями про повітряну тривогу. Не сповіщайте ворога про наміри, дії та переміщення сил оборони. Зберігайте спокій і вірте в перемогу. В єдності наша сила. Все буде Україна!